Слухаємо тебе. Ціль мого сеансу. Змінити мій фізичний стан та енергетичний простір в теперішньому часі та той проміжок часу, коли відбувався деструктивний вплив на мене від представників антисвіту, розірвати договори, контракти, підконтракти з антисвітом та їх представниками, прибрати чіпи, імпланти, блоки, присадки, конструкції, прибрати відтік моєї енергії, прочистити мій простір, очистити мою квартиру від деструктивних енергій, повернути всі частинки моєї душі, відновити потенціал, повернути і відновити мою енергію, моє здоров'я до мого еталонного ДНК, прибрати причини всіх хвороб і недугів, прибрати деструктивні програми хвороб, а також прибрати хвороби та блоки, прибрати з мого простору всі магічні впливи на мене, повернути мені мою енергію і силу, і бажання жити і любити. Аспекти. Перше. Втрата ваги. Знайти зацепку і прибрати її дію. Друге. Порушення відтоку жовчі. Знайти причину, яка стала наслідком цього, і прибрати з мого простору. Третє. Відчуваю біль в очах, впав зір. Знайти, що викликало порушення зору, та прибрати його. Часто після дихання дергається ліве око. Знайти зацепку і прибрати з мого простору. Четверте. Шлунок. Постійно болить і ріже. Знайти причину та зацепку і вплив на нього і прибрати. П'яте. Сон. Снився молодий хлопець. Він тікав від ТЦК. Він купив нову кофту і посвідчення фальшиве. Став при мені приміряти. Я його запитала, чи може він змінити фальшиві цифри в посвідченні? А він відповів, що ні. Коли він мені його те посвідчення показав, там стояли цифри, як на всіх фальшивих посвідченнях, і внизу було слово «інфаркт». Також згадався старий сон, коли померла моя донечка Анастасія. Приснилася жінка в кафе, в яке я зайшла, і вона мені сказала, що вона на мене робила інфаркт. Я закричала на неї, що ти мені погрожуєш? Якщо є на мене якийсь деструктивний вплив, то прибрати його з мого простору. Ноги. На лівій нозі між останнім 4-м і 5-м пальцями мозоль. Знайти зацепку і прибрати. 7. Снився мій чоловік Володимир. Він прийшов додому і був чимось незадоволений. Чому він мені приснився? 8. Горло. Болить горло, першить. Знайти причину і зацепку і прибрати. 9. Аборт. Відмовляюся від аборту. Перед ним, коли було заплановано робити його, снився сон. Я виходжу з батьківського дому, а на дорозі стоїть старець, вдягнений як монах. А далі відбувалося таке. Вже зовсім немолода пара взяла свого синочка і почали його топити в ополонці з крижаною водою. А цей хлопчик говорив: «Мама, папа, невже в цілому світі немає місця для мене?» Далі, коли вже я була в лікарні і це робила, в мене був вихід з тіла, я літала по витяжкам в лікарні, а коли мене привезли до палати, я дивилася на себе з-під потолка. Коли стала входити в тіло, було некомфортно. Хочу, щоб ця дитинка стала частиною мого роду і пробачила мені за мій вчинок. 10. На моєму шляху довгий час зустрічаються вантажівки з назвою «Нова пошта». Знайти причину цьому явищу. Якщо є деструктивний вплив на мене, то його прибрати.
11. Колготки. В юності була така ситуація, коли мама дуже розізлилася на мене і кинулася, порвавши мені мої улюблені колготки, знайти зачіпку, яка створила цю ситуацію деструктивного впливу на мене, коли моя мама розірвала мої колготки, та прибрати вплив з мого простору. 12. Коли я познайомилася зі своїм чоловіком і пройшло місяців 3, до мене прийшов вночі Люцифер. Він прийшов і просто на мене дивився, але я дуже була занепокоєна. Моє тіло було недвижиме, я не могла поворухнутися, і я кричала «Мама!». Але мої слова розчинялися в просторі. Тоді я почала кричати «Господи, спаси і сохрани!». Це все відбувалося між яв'ю і сном. Хочу подивитися, що відбувалося зі мною на той момент, коли написала цей аспект, в просторі щось відбулося. Піді мною колихнулася так табуретка, ще я ледве не впала. Спочатку я подумала, що це моя кішка треться, але подивилася вниз, а там нікого не було. Таке відчуття, по ногам пішли якісь вібрації і якесь відчуття, чи я не божеволію, а потім по голові якісь енергії. Потім, коли вже в соцмережі люди почали писати свої відчуття, я побачила подробні відчуття в інших людей, подібні відчуття в інших людей. Моя сусідка також мені написала, що в нас землетрус відбувся. Вона бачила, як ходить шкаф. Всі відчуття вона теж мені описала, подібні мені. Якщо на мене відбувався деструктивний вплив, прибрати його з мого простору. Що я хочу отримати після сеансу? Добре самопочуття, фізичний стан в повній гармонії, стабільний психічний стан, наповнення позитивними енергіями. Я живу в щасті, радості і любові, будую своє життя, як я цього хочу. В моєму житті є легкість і творча енергія. Все. Вікторія, ти в ефірному просторі. Так. На рахунок 3 знайди ефірне тіло Єви. Єва. 1, 2, 3. Що ти бачиш? Я її бачу. Вона ніби ховається за щось. Така хвилька чорна ось тут. І щитується як з сектору магії. Вона належить, ця чорна хвилька, яка її повністю так би закриває, як шторка. Щитується фальш, секрет. Звучить. В секторі магії хтось знаходиться. А Єва ніби визирає із-за шторки, із-за цієї хвильки. І ця хвилька знаходиться справа. Це чорна хвилька. Так, добре. Від'єднайся поки що від цього всього. Так. Повернись до Єви і считай її ефірне ДНК, чи це Єва. Я бачу, що це вона. У неї імплант на верхній губі, яка йде такою полосою, розділене право-ліво півкулі, так розділяє. Звідси так як до ніс, і верхня губа йде така підключка. І оце от зверху, там, де оця спіраль, воно щитується як спіраль, ну це як кон розходиться. І йде чорна підключка, тобто як подвійна така, як петля виходить. І оця ось з правої сторони ця хвилька чорна, і з білою такою гіпноз. І в сектор магії. Декілька підключок розділяється, декілька, як торочки такі, в сектор магії. Так, добре, від'єднайся поки що від цього. Так.
Повернись до Єви і запитай у неї дозвіл попрацювати з нею для неї. Оця ось штука, що на голові, Мгм. заставляє її голову ось так рухати. І коли вона це робить, то видає такі ніби цокаючі звуки, ніби як розмова якась дивна така. Є в цьому, в Африці такий народ, який розмовляє отако якось так, клацає так. Так. І оце у неї таке клацання відбувається, то цей імплант як він щитується як іншого походження. Тобто енергія, і я бачу, що у неї відкритий, просто відкритий портал в секторі духу. З чим пов'язана ось ця хвилька. Я її ще раз питаюся. Дозвіл. Запитай у неї ще раз дозвіл попрацювати з нею і для неї. Вона знімає ту от штуку, ну, як ніби цей імплант, отак одягає на цю енергію справа. Ну, виглядає як козирьок такий, як шапочка зверху. З козирьком, ось оцей як клюв такий. І каже, що це їй дав цей дух. Мгм. Добре, поки що ми розберемося потім з цим духом, з цією. Що з дозволом? Чи дає вона дозвіл? Замість того, щоб відповісти, вона каже Володимир. Так, а що саме вона про Володимира? Чому вона про нього каже? Вона показує, каже, він пішов, а це мені залишив. Так якби цього духа. Так, добре. Передай їй, що ось свідома частина Єви прийшла до нас на сеанс, щоб ми саме допомогли їй прибрати все чужорідне з її простору. І для цього нам потрібен її дозвіл. Раптово вона почала так якби швидко, так знаєш, як хтось шукає, перекладає на столі такі речі, а вона так заметушилася і каже, я хочу, дозволяю. Угу. Так, чудово. Тоді подивись, що найбільше зараз заважає, з чого краще розпочати. Ну, ось цей дух, він відноситься до сектору духів. Угу. Це пов'язано, вона каже, мій наречений, сужений. Це Так, що це? пов'язано. З чим це пов'язано? Якісь чорні голки. Так, добре. Що це за дух? Наказуємо відповідати, хто він такий. Він ніби якийсь трафарет, так, до мене. Виглядає це як дверцята, як ніби грубка, така пічка, де вогонь горить. Угу. І він отої зсередини ось такі металічні такі двері, ніби як хоче закритися від мене, чи що. Каже, що вона його боїться,
Так, наказує йому відповідати, хто він такий. Він каже, що він її суджений. Що це означає? Зараз я бачу, що в неї в руках ось такі голки чорні. Оце меридіани. Такі вони виглядають. Якби хтось поробив із чорного паперу кульочки такі і на пальці понадягав такі довгі. Тобто Так. закриті, це імпланти, такі закриті її меридіани в пальці. Угу. А хто власник цих імплантів наказує проявитися? Це він. І, Цей власне, дух? так, це, власне, ці розгалуження, що я бачила в сектор магії, ідуть. Такі ось. Угу. І так само і вони йдуть до нього, так якби до правої ноги, там, де його гаманець збирає, каже, душі померлих. Так, а коли він з'явився в просторі Єви? Що відбувалося тоді на фізичному плані? Я бачу її дитиною, і в її очах як два стовпи чорні, енергетичні, такі грубезні. Вона дивиться в сектор інтерферентів. І я чую, в руках ось ці от імпланти. І вона каже, що вона проколює тими чорними, проколює простір, каже Люцифера. Так, а ці стовпи в очах і в руках ці імпланти, вони вже були у Єви на цей момент? Чи вони в цей момент саме з'явилися в неї? Вона каже, що вона з ними прийшла. Так, а звідки вона з ними прийшла? Зараз бачу знову якась спіраль, така ніби за нею. Я чую там десь далеко родове прокляття. Так. Подивись, що це за родове прокляття. Зараз я туди зайду. Я бачу в секторі магії обличчя Єви. Що за родове прокляття? Ну, ось я бачу її обличчя, ніби жінка така в чорному, як в накидці в такій чорній, і руки так от в чомусь тримає, а обличчя таке сяюче, щитується як живе. І руки такі сяючі від'єднуються і потрапляють як в сектор інтерферентів. І там ось ці кисті рук, ось так разом дві, і ось так, як квіточка десь там, ось так от зв'язані, і так от сяють. І я бачу, як ці меридіани так закручуються в спіральки і йдуть ще нижче. Я чую до витоків свідомості в сектор інтерферентів. І там я бачу якийсь образ, хтось когось їсть, якась чорна істота, така як павук. І ще дуже-дуже чорніше чорного зуб такий, і кусає ці руки. А як Єва зв'язана з цим чорною істотою, з цим павуком? А я чую прокляття роду. В чому суть цього прокляття роду? Я бачу, вона йде
така як ангел сяючий. І так обертається як до сектору інтерферентів, і так рукою закликає, кличе. І так якби з якогось з підземелля вилазить така сутність, як крокодил. Запитаю у неї в той момент, навіщо вона цю сутність кличе з сектора інтерферентів. Вона каже, що вона домовилася з ним про шлюб. Угу. І коли це родове прокляття виникає, що відбувається в той момент? Я бачу якась як голочка чи маятник ось так от висить над таким кружечком. І так коливається. Вона щитується як заклиначка духів. І оце І що слово чую. відбувається? Упир. Угу. І що відбувається в той момент, коли вона це робить, цей з голкою ритуал? Я бачу, що в цей момент у неї оце творіння, руки, оце енергія рук, це енергія творити добро. Воно буквально зникає з її фізичного плану. Вона втрачає, я чую, здатність творити добро. І зачинається як прокляття роду. Так, і що в цей момент відчуває Єва? Вона чує голос, який каже, каже багато голосів, кажуть, вона прокляла нас всіх. Угу. І що Єва відчуває в цей момент? Зараз я подивлюся, що вона в цей момент відчуває. Вона відчуває, як через ноги підкрадається страх, енергія страху. Угу. А вона ось правою рукою ніби хоче відбитися. Зараз я спитаюся, що вона. А вона каже, що вона затуляє очі на справедливість. І я бачу, як з'являється імплант, ніби закриває її очі. Ось так, як пов'язка така чорна, ніби хустина така. І в Так. цей момент проростає ось ця штука, як хобот. Щитується контакт з Люцифером. Угу. Так, і як це прокляття роду впливає на Єву і на її рід? Ну, я ще бачу, що ось та штука, яка, зараз, одну секундочку, роз'єднює, ніби як лезом розрізає, і права творча куля, як шар, як кулька така, іде в сектор інтерферентів, а в лівій півкулі ось тут гніздиться, як ніби змія загніздилася, так клубок зробила, і таке, як гніздо. І щитується, я чую, дівка, люциферіанська дівка. Також я бачу, як в нижніх чакрах з'являється імплант у вигляді такого, як ніби галочка догори ногами. Ну, ми ставимо зелену галочку, все добре, так? Перемога. Або відмітили щось. Така ж галочка, тільки догори ногами, у неї, бачу її дитиною, років, напевно, 8. Мені так іде 8 років. І така ось галочка, та якби до статевих органів. І чую навіть, як ноги заскрипіли. І ось так, як розчехлило. Як це впливає на Єву, ця галочка? Я чую, що ніби не чую себе. І оце ходити як качка, перевалюватися з ноги на ногу.
А, І з'являється в секторі магії такий, переливається дивний такий клубок енергій, енергетичний зв'язок, буквально щитується клубок, зв'язок, клубок з витоками енергії. І я бачу, як з її всіх енергетичних центрів, зі спини витікає енергія через цей портал. Так, а цей клубок, він пов'язаний з цим прокляттям родовим? Так, там звучить, вона прокляла нас усіх. Тобто Мгм. це є, Ця галочка між ногами пов'язана також з цим прокляттям родовим? так, воно щитується як дівка Люцифера. Мгм. А, Це прокляття. Як ще воно діє на Єву і на її рід? Я бачу, що перед нею оце ось так от бух, як сокира відрізалось, тобто припинилося майбутнє. Я чую Мгм. загибель доньки, Мгм. чоловіка. Так. Давай повернемося, коли тільки з'явилось це прокляття. Знайти той момент. Знову з'являється цей дух, знову з Мгм. цією такою квадратною дверкою. Вона така, як з того чугуна, така чугунна. І він так, Мгм. цей от. Я зараз питаю, читаю, що це він таке робить. Так. Так, він уходить вниз. Коли я просто дивлюся на нього, а він починає пропадати, зникає, вниз іде. Зараз я у Єви запитаюся. В неї просто під ногами як портал відкритий. Вона ніби ходить по гарячому вугіллі. Мгм. Вона каже: я не здатна на це дивитися, Так. і показує Е, пальцем на когось, і каже: це Люда. так. Що за люда? Е, Десь ось тут, з лівої сторони, я бачу, що це як символ нав'язаних програм. З цієї сторони йде таке віддзеркалення від сектору інтерферентів. Вона туди показує і каже: Люда, якась Люда, зараз я подивлюся, сестра. М. А вона каже, що навчила її магії. Мгм. Тобто вона Так. перекидає свою відповідальність, не приймає. Мгм. Добре, від'єднайся від всього В цей цього момент я поки що. бачу, як під нею та табуретка рухається. Мгм. Давай поки що від цього від'єднайся. Так, від'єднуюсь. А Повернись в той момент, коли ти бачила, як вона світла спускається і з сектора інтерферентів там призиває крокодила. Так, бачу. Запитай у неї, що це вона робить, навіщо їй це. Це в ефірному плані, на А що на інформаційному. фізичному плані відбувається в цей момент? Знову я бачу викликання духів. Так. І в той момент це прокляття родове так виникає. Правильно я розумію? Так, Чи бачить Єва? відкривається цей портал, це все. Так, все це бачить Єва, до чого призвел цей ритуал, це виклик крокодила цього, що це ця галочка між ногами, клубок в секторі магії і прокляття всього роду. Чи бачить це Єва зараз? Я дивлюся її очима, і вона буквально отак от дивиться. Телепатичне це читання. Я бачу це, як пальці ніби так от дивиться і відсуває цю чорну імпланту, цю пов'язку ніби. І я бачу, як вона
у неї це, знаєш, як закривало з таким натиском, тобто її зусиль це докладає. І ось вона, бачу, своїми очима заходить в той сектор магії, де вона там ворожить, викликає того духа, і раптово чую там в секторі магії, тобто вона себе там знаходить і розбивається дзеркало. Я чую дзвін розбитого дзеркала, розбивається. І вона кричить: він прийшов, він прийшов. Хто? Я їй передаю, що вона зараз може повернутися назад до того моменту, коли вона вирішила викликати, займатися магією, викликати цього духа і відмінити це рішення. І я бачу, як ці енергії її тримають, вона там кричить. Знаєш, як в тюрмі дитину схопили, оці чорні сутності. Передай їй, що вона вільна, світла, і що вона може приказати всім цим чужорідним енергіям прибиратися з її простору, бо вона володар свого простору. Вона витягує, виривається з тих лап, ті лапи починають, як потрухли, відпадають, але вона витягла такий назовні, ось сюди, як дверцятку, оце двері в те пекло. Воно ніби книжка, але воно гаряче таке, до нього неможливо доторкнутися. І вона так вся тремтить, і я чую там, вона каже: я зрадила себе. Тепер я від неї від'єднаюся, бо я ніби зайшла в неї, від'єднуюся і дивлюся зі сторони. Так. Що це за дверцятка, які вона Вона тримає? показує, що у неї оцей ось палець чорний. Ну, він почорнів, коли вона доторкнулася до тої магії. Ось ця ниточка Ритуал. з тою голкою, той ритуал викликання духів. Так. Зараз я подивлюся, що вона вся тремтить. Я кажу, що вона заспокоїлася, що все під контролем, що її божественна душа прийшла в цей світ, щоб здобути цей досвід, що вона може змінити це рішення. І вона раптово показує уже своїм сяючим пальцем ось сюди, на сектор інтерферентів, кричить: вони зловили мене, вони вкрали мою душу. І потім відразу каже: я віддала мою душу. Знайди той момент, коли вони її зловили, і вона віддала Ну, це свою пов'язано душу. тоді, коли вона почала ось викликати того духа, але вона чомусь каже: мій Люцифер. Так, а І чому вона так каже? я бачу, що він буквально щитується, угніздився. Він у неї під ногами, в тому порталі відкритому під ногами. І він ніби так лежить, як сатир, знаєш, і насміхається буквально з неї. Так. Ось, і показує на статеві органи, з яких ось терчить та щитується гілочка, та чорна така ця от штучка. А в який момент він угнездився під її ногами? Що відбувалось на фізичному плані? Ну, на фізичному плані я бачу, що вона прийняла рішення. Я чую прийняти Люцифера, і в неї моментально тут проростає ось ця, як накладка чорна. Втрачаються руки, творчість. А запитаю неї, чому вона прийняла рішення прийняти Люцифера? Знову те саме, тобто йде по колу, знову Так, показує це ритуал. той імплант, де ноги як ніби на розпорках. Знаєш, як маленьким дітям, які народжуються із вивихами тазобедреного суставу, або їм вивихають спеціально, то потім на такі розпірки. Ото в неї такі розпірки. І я бачу, що тут йде ось це зациклення. Так, добре. А стосовно того ритуалу, вона бачить, до чого все це призвело, цей ритуал? Вона хоче його відмінити?
Вона знову ось цей палець показує знову наліво і знову каже Люда. Так, вона господар свого простору, вона приймає рішення стосовно себе, і зараз вона може прийняти рішення відмінити той ритуал. Я бачу, що вона ніби виривається з того чорного, я чую, піклунства. Це як опікуни. Тобто цей дух – це як опікун. Вона відійшла від свого божественного батька, так, і матері. Мгм. І оце вони щитуються як опікуни. І вона виривається, але постійно кричить: це не я, це не я, це вона. Мгм. Чому саме вона все на Люду перекладає? Чому Люда саме в цьому винна? Вона боїться побачити себе, я чую, в загибелі. В Це якому так, загибелі? ну я бачу, що її весь ось цей творчий потенціал, буквально якби нутро воно щитується, нутро, ось ця якась енергія оранжевого кольору ніби витекла у неї із живота і знаходиться все, воно щитується нутро, тобто і перша, і друга, і третя ці чакри в секторі інтерферентів. Передає, що це не страшно дізнатися правду. Це їй Я просто їй допоможе все виправити. Так, я їй показую, що це всього лиш пам'ять, інформація, а її реальність – це її божественна душа, а це всього лиш ілюзія, цього не існує. М. Ось. І насправді вона відповідальна в тому моменті, і я бачу, як вона, її запекло, вона відчула, коли вона ніби тримала ту ниточку з голочкою, щось таке. І я бачу, як вона відчуває себе, починає відчувати, і відпадає цей чорний імплант. Ось, і вона бере і ось цю дверку, що дух той тримав, тобто вона ж відкрила цей портал, і цю дверку викидає, і я бачу, як цей дух перевертається догори ногами, він ніби на рівні талії, ніби на такій осі тримався. І він так шух, і вже як мертвий, неживий, перевернувся. І там, де його ноги, стопи ось так догори, лежить якась платформа, така сяюча. Я чую, що це відбиток її душі, а це буквально її обличчя. Тобто обличчя, зрозуміло, обличчя – це як фундамент душі, тому що на обличчі душа прописує весь свій досвід. Тому душі, які перевтілюються, вони мають одне й те ж саме обличчя, подібне, так? Тому що відображається цей досвід. Не може прийти людина з чужим обличчям, а я бачу, що це обличчя, вона свій відбиток ніби втратила, і взамін отримала всі імпланти. Я чую інфаркт. Що це за інфаркт? Зараз я це заморожу, М. і потяглася така ниточка, власне, з цієї події, із викликання духів. Вона ось так потяглася, така різнокольорова, синього кольору, це як програмування. Так, і потяглася вона туди, як бляшанка така синя, в сектор інтерферентів. Ось, і я чую, що це як розрив, розірвати. Зараз подивлюся. Читаю, що це таке. Інфаркт. Це програмування на майбутні події. І я бачу, що інфаркт – це не тільки як такий, я чую, чомусь іде статевий акт з Люцифером. Тобто в той момент, коли вона зробила ритуал викликання духів, це в духовному плані зчитувалося як статевий акт із Люцифером, з'єднання енергій,
І в духовному плані це як передача її із творчого цього всесвіту, де отець або батько це святі кони, то вона переходить до відчима, скажімо так. І чоловік ніби, і відчим. Цей, я чую, лиходійство, і ось цей магічний ритуал ніби відрізав її від роду і закрив продовження її роду. Це теж інфаркт. І, звичайно, що інфаркт в майбутньому це є, я чую, попередження, перестереження. Це про Тобто інфаркт саме в смерть, фізичному плані. смерть її чоловіка, дітей – це є попередження про, зараз я подивлюся, про що. Я чую довічний інфаркт. Що це Тобто, означає? так як під час інфаркту відбувається розрив, тобто це є вічний розрив з джерелом життя, я чую втрата душі, пішла під відкос, втрата душі, страта душі. Чи бачить зараз все це Єва, до чого той ритуал призвів і ще веде? Вона бачить. Так, передай, якщо вона хоче, вона може відмінити той ритуал, Я їй відмовитись передаю, що цього вона, зв'язку з Люцифером. я бачу, що ця програма так спрацьовує, бо входить ось ця картинка, яка показувала, що ніби Люда відповідальна. Мгм. Відповідальна завжди сама людина. Я бачу, як це як промінчик такий липкий уходить. Мгм. І знову я бачу, як вона там в дитинстві так шарахається від того і бачить ті чорні енергії, які повзуть по ногах. І я їй передаю, щоб вона розірвала цей відвічний контракт, хай вона подивиться, відмовиться викликати цих духів, і нехай подивиться, на що вона погодилась насправді. Мгм. Повна утилізація душі, анігіляція майбутнього роду, знищення роду. Мгм. На це вона погодилася. Так. І це почало відбуватися в її житті. І я чую, як колишиться ця табуретка прямо так тух-тух-тух-тух-тух. Я їй кажу, що це всього лиш пам'ять, це просто інформація. Хай вона забирає всю її енергію і розриває цей контракт, відмовляється слухатися будь-кого, викликати тих духів із своєю свідомістю теперішньою, нехай заходить в той момент і відмовляється відривати себе і свій рід. Я чую від коливання. І оцей імплант на ногах, знаєш, як качка, скакати на двох ногах, не знати, хто ти і де твій рід. Оце ось. Я бачу, як вона відв'язує ці імпланти з ніг, і ця галочка уходить, і ось так вона стирає і каже: я відповідальна за своє життя. І такі, як паси, як ремені на ногах кругом були, вони так розпиляються. Це і уходить ця геть платформа, я їй передаю, щоб вона очистила весь її енергопростір, і вона так от нахиляється і витягує із статевих органів цю чорну галочку. Це чорна мітка. Я чую, жена Люцифера. Я їй передаю, щоб вона забрала всю її енергію, розірвала цей контракт. Я бачу, як вона ту книжку, як дверцята, розриває, але прикріпила якусь штуку таку квадратну з лівої сторони біля лівої ноги. Що це за штука?
Я чую, що це залишок. Вона залишила собі. Тобто я її питаюся зараз, чому вона це залишає, чому вона не хоче очиститися до кінця. А вона каже, що вона не знає, що їй робити далі. А навіщо їй далі цей залишок? Не знаю. Він такого якогось коричневого кольору. Я їй питаюся, щоб вона зараз, їй кажу, щоб вона зараз проглянула своє майбутнє, гіпотетичне, так? Якщо вона цей контракт далі залишить в якомусь своєму вимірі, що відбудеться. І вона проглядає, а я ніби її очима дивлюся, і вона бачить, як цей залишок так піднімається догори, і так в сектор первотворця, і закриває там, і заколочує, як то кажеться, намертво з такими чорними цвяхами. Так, їй це потрібно? І вона бачить, як в майбутньому це призводить, знову проростають ці самі імпланти на руках. Угу. Вона каже, що вона вийшла із свого простору. Я їй кажу, що вона відмовилася на всіх рівнях. І з якого простору вона вийшла? Так. А вона каже, що вона політала по роддомі. Під Бачу, час аборту? що вона десь в якусь трубу залетіла. Вона каже, що вона буквально вийшла, тобто вийшла в той вимір, в чорний вимір свідомого відказу, я чую від свого сина. Так, передай, що свідома частина Єви хоче відмінити своє рішення робити В аборт. секторі магії багато людей, які просто кричать, наказують їй зробити це. Я їй передаю, що вона може відмінити те рішення. І я бачу її молоденькою, і в неї живіт росте, і вона народжує цю дитинку. І називає його Максим. Я їй передаю, щоб вона відмовилася від цього контракту, розірвала цей контракт остаточно із Люцифером, Залишок повернула, той, що прибрала так, зі свого прибрала, простору. якщо вона бажає, повернула свої. Я бачу, як вона свої руки повертає. Повертає свої руки, одягає рукавиці, і ці чорні штуки так відпадають самі собою. Я їй передаю, щоб вона очистила весь її енергопростір, просто знищила всі залишки магічного мислення, магічних патернів, відновила всі її нейронні зв'язки в її свідомості, очистила її енергетичний простір від рішення, від усіх рішень чаклувати, викликати духів в будь-яких її втіленнях, очистила весь її рід від магічного впливу, від всіх рішень, коли вона вирішила з'єднатися з Люцифером, хай вона цей шлюбний контракт розірве назавжди і поверне свою силу. І я бачу, як вона це робить, і її енергія отак просто входить. Я їй передаю, що вона поставила такий фільтр, і всі енергії відфільтрувала і повернула тільки те, що чисте, що відповідає її божественному коду, коли вона була народжена душею чистою і святою, залишила собі тільки досвід, а всю цю синергію з тим антисвітом нехай прибирає із її енергопростору. І я бачу, як вона так виростає, енергосфера стає велика, а така ось із руки ця пішла як імплант. Я їй передаю, що це її енергопростір, це вона жива душа, нехай поверне всі часточки її душі, а вони розсипані. З усіх тих, я чую, заклиначка духів,
що вона не заклиначка духів, що вона закрила всі портали і повернулася до своєї божественної душі. І ось тепер я бачу, як вона бере і ту квадратну дверку, яку вона залишила, викидає. Я їй передаю, що вона стерла, закрила всі портали і стерла з усіх інформаційних полів всі залишки і всю пам'ять. Нічого не було. Вона чиста, і хай поверне свою божественну творчу енергію. І я бачу, як ці руки буквально так витягуються з тими, вся енергія так виходить, і в цей момент злітають ці всі її імпланти. Я їй передаю, щоб вона того, хто там загніздився в її розумі, нехай повністю видаляє з усіма зачіпками, імплантами, і хай карму віддає за вторгнення в її енергетичний простір. Так. А також вона може передати синові своєму любов свою і допомогти йому перейти у простір, де відпочивають душі. Я бачу, що він виходить, щитується жебрак із сектору інтерферентів. Іде такий худенький, нещасний, як з котомочкою з такою на спині, з вузелочком. Я питаюся, хто він? А він каже, що його мама вбила. Каже, що віддала його батькові. Мгм. А я спиталася, хто батько, а він показує на цього Люцифера і на ті ножі, які його, але то магія, магічні ножі. Мгм. Каже, що відрізали від роду його справжнього батька. Я їй Так, чи передаю, бачить що вона це? передумала. Так, Єва, чи бачить це, в якому він стані? Я бачу, що вона в цій трубі зависла, застрягла. Так, чому вона там застрягла? Або ця ситуація була, це є наслідок її магічного мислення. Вона Так. там, її, як ці магічні ножі, такі як коло, як оцей цільнозор, з тими от такими ножами, тобто символ тих ножів, розділення, інфаркт, другими словами. Мгм. Так, чи бачить Єва зараз, де вона там застрягла? Вона каже, що бачить, і я бачу, що вона прийшла до лікарні, і бачу її виписка. І вона перевертає і каже, що вона ось так перевернула якось той листок і каже, що вона відмовляється бути матір'ю вбивцею. А тим людям, які їй кричали, щоб вона зробила аборт, вона кричить, тобто карма до них повертається, і вона їм кричить: заткніться. І каже, я сама вирішую. Як змінюється ситуація з сином? Зараз я подивлюся, я питаюся, де її син? І вона показує з лівої сторони такий квадратик, як ті дверцята були. Що Я це її за питаюся, що це таке. Підключка тягнеться з того квадратика в сектор інтерферентів. Я чую душа загиблого сина. Конфіденційна інформація, секрет. Так? Від кого секрет? А вона каже, від мене, ну, від неї. І показує так на груди, а на грудях така, як чорна пляма з такими трикутничками. Багато, багато, багато. Так, що це за пляма? Що це за Вона енергія? каже, так, це якийсь імплант. Вона каже, що вона закрила себе, щоб не чути. Крик душі загиблої дитини. Угу. А зараз
цей пляма? Потрібно їй? Вона Вона, може відмінити своє рішення робити я аборт, віддавати бачу свою дитину. така рука чорна, яка тримає це. Це Так, імплант. Я бачу, що це? що людина насправді не здатна вбити людину, зробити аборт, що це Мгм. протирічить людській природі, що такі речі робляться тільки під впливом цих егоїстичних міркувань, і те, що я чую її слова на початку сеансу, де вона сказала, що їй потрібно так якби повернути її егоїзм. Тобто его це є штучний інтелект, це є ті негативні програми, які утримують божественну живу душу в рамках негативних програм. І не его треба, а любов до себе. Тобто переміщення полюсів якесь в розумінні відбувається. Тобто замість того, щоб повернути свій творчий потенціал, свій творчий, свої особисті кордони, що являється фактично проявом любові до себе, живої енергії. Его – це завжди мертве, те, що спричиняє загибель душі. Чи розуміє зараз це Єва? Я їй це показую. Вона каже, так, ти права. Я їй передаю, щоб вона відмовилася від тих егоїстичних програм, які її змушували йти по шляху зради себе, зради свого роду, і повернути істину, живу енергію її божественної душі. І тут вона виштовхує цей імплант, як рука нібито стоїть якоюсь штукою, як зірка така багатопроменева, і каже, що вона приймає Максимка в свій рід. Я бачу, як вона на її животі такі чорні, як паси, як ремені такі, знову розкриваються з таким сплеском, такий звук прямо відриваються, і у неї живіт росте, ніби вона, дитина всередині, і ось так проривається, і народжується, я чую серце. І я бачу цього Максимка. Виглядає. Так, як він, як ангел, і росте, перетворюється на живу душу, на ангела, виходить з цього виміру, в який він потрапив, одновимірний, двохвимірний простір, в нижні, я чую, залаштунки, там, де було закрито. Я йому передаю теж, кажу Єві, щоб вона від'єдналася, відпустила цю божественну душу, подарувала йому народження, прийняла в свій рід всіх тих, хто був вилучений з її роду, її чоловіка, її доньку, і поза себе, всіх її родичів, котрих вона знає і не знає, що вона відновила порядки любові, прийняття, і кожному, і хай кожен отримає те, на що він заслуговує по принципам, іконам справедливості нашої божественної душі, природи, а все темне, негативне хай відправляє в портал на повну анігіляцію і повністю відмовляється від его, від егоїстичних мотивів, шаблонів, програм і відновлює живу душу її святої природи. Вона так зашуміла, піднімається до гори. І коли вона піднялася до гори, то так бачу, сяє так от, і дивиться на руки. А на руках ще є ті імпланти чорні, ось тут закриті ті меридіани. Так, чому вони там ще є? Я чую, Чому вони тримаються? ці імпланти називаються нездатність створити добро. На чому вони І тримаються у просторі Єви? я чую кубло і бачу, що
Там в лівій півкулі знаходиться, воно щитується кубло Люцифера. І воно виглядає таке, як чорна енергія, а посередині такий сяючий, як бублик, кружечок. І ця чорна енергія ніби пожирає. Я їй питаюся, щоб вона хотіла зробити з цим, чи хоче вона справді відмінити ті рішення. Зараз я бачу, що вона намочила ці чорні то вони такі довгі були, а тепер такі коротенькі, але енергія все рівно витікає ще в сектор інтерферентів. А вона їх намочила руки, знаєш, як в холодну воду, гарячий метал шкварчить. Вона так зробила. І коли вона так зробила, зараз я подивлюся, куди це вона його намочила. Бо якась дивна енергія, ось так на рівні, я чую, душі роду, там, де печінка, з'явилася така, як біла енергія, і вона туди замочила ті руки. Я чую досвід предків. Що відбувається з її руками? Вона бачить, вони то зашкварчали, і вона бачить, як чорні меридіани потяглися такими ось нитками з її пальців в сектор магії. А що з цим кублом Люцифера? Ну, я зараз їй кажу, тобто знову замкнутий круг. Що вона хоче зробити, коли він у неї з'явився вперше в її енергопросторі? І я чую, що коли вона прийшла вперше на землю, Так, і що відбувалось в той коли вона момент? втілилась людиною, Що відбувалось в той момент? я бачу, що вона так якби готується із такого сяючого простору, заходить просто в такий чорний, і якісь чорні руки ніби прослизнули і одягають, вона ще знаходиться в сяючому просторі, ніби переходить сюди Мгм. поступово, а ці чорні руки такі облаштунки на неї одягають. Оці імпланти, що я бачила, що на ременях тримаються нібито. Так. А чому вона на це погодилась? І вона одягає ці чорні чоботи, оці всі імпланти з тим хоботом, як клюв такий. Чому вона на це погодилась? Я чую слово меридіан. Якийсь меридіан. Полюс пізнання. Так. Що це Загибель. означає? Вона каже загибель душі планети. І я бачу, що ми знаходимося ніби так високо, а внизу це ніби планета наша, зараз я считаю. Мгм. Так, і така частина, велика частина планетарного розуму, я чую, набутого людством. Така як Так. сфера, воно щитується, така як хмаринка. Мгм. А щитується сфера, від'єднюється і попливла вниз. Я чую, захоплена Люцифером. Вона попливла вниз, і там такі штучні, як краби, такі ніби руки, але то штучне, таке, як металічне, чорне, таке хап, і захопило. Що саме це воно захопило? Я чую розум планети, душа планети. Так, а як з цим пов'язана Єва? Вона Захоплення. показує, що у неї з її серця йде такий, як промінчик, ниточка до цієї душі планети. І вона каже, показує
Таке колесо. І посередині ця енергія творіння, вона сяє, так перетворюється. Це ядро душі планети. А навколо стоять, я чую, боги-творці. І від Так. кожного з них, і всі вони пов'язані одне з одним, ніби це одне ціле, але кожен індивідуальний. М. І від кожного іде така, як струна до того центру. Так. І вона А каже, ця так, що вона каже? що всі приречені на погибіль Всі це через хто? зречення від себе. Це вона про кого каже, що всі? Про всіх тих богів-творців, які Так, а чому? створювали реальність, вона показує, каже, створювали реальність своєю свідомістю, своїм розумом, показує так, от тут таке серце таке, каже, своїм бажанням. Такі от це не промінчики, то я бачу так, от як ніби Угу. руки такі, ніби такі, такого ніжного цього. Каже, своїм баченням, своїм робінням, руки показує, і ноги, каже, своїм ходінням. Тобто я Так. бачу, що це от голографічна будова Всесвіту. Тобто мала частина містить в собі інформацію цілого і навпаки. Так. І А от ніхто не може стояти осторонь, бо всі процеси проходять якби всередині. Тобто те, що здається, що воно назовні, насправді всередині. а коли у цих творців з'явився зв'язок з планетою? Коли ще нічого не було, коли Тобто вони тільки мріяли, вони всі творці саме нашої планети? Всесвіту, Мгм. матеріального Всесвіту. Бо раніше було духовне тільки, а матеріального не існувало. Так, правильно я розумію, що Єва є якраз в рядах цих творців Всесвіту нашого. Так, вона одна із нас. Мгм. А навіщо їй було потрібно саме прийти на цю планету, цю фізичну реальність зараз? Вона показує, що там, де у неї ось голова, якось із зверху такий промінь чорний торчить, і один промінь ще ось тут, а третій якось туди назад пішов. Так, що це таке? Я бачу, що те, що відбувалося на фізичному плані із частиночками душ тих великих творців, воно впливало безпосередньо на вищі духовні субстанції душі людини, тобто ті рішення, які приймають душі в фізичному втіленні своїм розумом свідомим, ну, от знову звучить зародження свідомості, то воно не Мгм. впливає на всю систему і аж до первотворця, і мені щитується, що це як екзема, і це як торкається, тобто ці прояви на фізиці негативні, це екзема, так само як на тілі у людини екзема, говорить про її дисфункцію між фізичним і духовним. А первотворця і вищі духовні наші сутності це торкається як доторкнутися до зіниці ока. Тобто це Мгм. торкається самого болючого творця. Ага.
Віка, а подивись, а яка кількість цих творців Всесвіту? Чи можна їх порахувати? І, не знаю, я чую тріади тріад. Я бачу, що це якесь число дуже велике, і воно якесь трьохвимірне. Так, а яка кількість цих творців зараз десь на нашій планеті втілена? Чи є така інформація? По відношенню до чого? Просто яка кількість? Число просто. Цих творців зараз втілено. Чи йде така інформація, чи ні? Ну, воно якось дивно знову. Йде число 3, потім 3, потім 3, потім 3, і потім ось так доходить до отак на землі, а потім воно виходить так, якби в небо йде. Мгм. Добре, від'єднайся поки що від Зараз цього. І що там? я чую, що не всі доходять до кінця, і я бачу ті ніші, які стають чорними, і вони опустівають. Є душі, творці, які йдуть геть туди, а замість них швидко підходять інші, вони ніби злітають. Мгм. І це щитується Добре. як безкінечний такий процес. Мгм. Повернись до Єви. Я бачу, що на одному комусь це не зациклюється, так як в автоматичних тих програмах. В антисвіті все на одній персоні зав'язано, тут ні, тут все взаємопов'язано. А з якою метою вони всі приходять? Я чую, щоб замінити павших або І падших. до якого моменту вони будуть продовжувати приходити? Поки не повернуть, я чую ноосферу. Угу. Так, а якщо повернення новосфери це 100%, то скільки зараз? Наскільки ми приблизились до Я повернення бачу, новосфери? що це так само, як той стілець, який хитався під Євою, то так само зараз хитається той антисвіт, його колошматить, бо виривається. Тобто йде, як я чую, інфаркт, роз'єднання. Угу. А що саме виривається? Я чую жива душа планети. Угу. З лищат пізнавання зла. Тобто я бачу, що чисте мислення від'єднується від магічного, бо насправді Всесвіт – це жива матерія розуму, а втілення фізичне – це тільки форма розуму. Так. Чи бачить зараз Єва, хто вона така насправді? Навіщо вона сюди прийшла? Ну, я бачу, що вона ось показує ті промені, які у неї із голови. І знову я чую кубло. Там якісь щось там сталося. Я бачу, що ці так звані промінці, вони пов'язані із сектором глобальних рішень, я чую. Що там в цьому секторі? Її рішення прийти на землю.
щоб пізнати зло. І я бачу, вона бере і відкусує це чорне яблуко ніби. Пізнати магію в усіх її аспектах. І що вона відчуває, коли вона приймає таке рішення і відкусує це яблуко? Вона бачить, вона проглядає всі свої майбутні події. Вона бачить, як її творчий потенціал і її енергетичні потоки виходять за межі, тому що всі енергопроцеси відбуваються всередині енергосфери душі, людини, душі. І тільки між такими душами повноцінними відбуваються такі, як комунікація. Такі, я бачу, як такі іскорки пробігають. Воно щитується мережево душі. Тобто це спільне одне мережево душі Всесвіту, де кожна окрема душа цінна сама по собі такою, яка вона є, і всі спілкуються в загальному мережеві, воно чую, добра. А Що ось відбувається? в антисвіті, так, то там цього не існує, цього немає. І там замість цього то ці ігли, ці енергетичні сувої, я чую, простору, там енергетичний простір Всесвіту закручується, деформується в такі вихри, які ми бачимо, наприклад, коли відбуваються ось ці урагани і ці воронки, які крутяться. Це якраз прояви на фізичному рівні того, що відбувається в енергоінформаційному просторі. І ці воронки енергетичні закручуються тому, що відбувається на планетарному рівні дисбаланс між душами, між тими енергіями світлих душ і тими егрегоріальними, епохальними процесами втрати душі. Так, і коли це кубло з'являється в просторі Єви? Коли вона вперше йде на втілення людиною. Так. Вона каже, щоб зупинити прогрес диявола. А зараз що вона хоче зробити, щоб зупинити, щоб виконати свою місію? Вона показує, що вона хоче ось ці піраміди, які в неї на голові такі довжелезні, трикутні, засунути їх туди, в той енергопростір, бо виходить так, що вона свої 3 ось ці піраміди віддала, вони закрутили той всесвіт, дали прискорення йому. І закрутили ось ці вихри, які я бачу, що вона стала якби творцем ось цих енергетичних утворів вібраційних, Так. ось ці от воронки. Чи хоче Вона Єва запустила цей відмінити процес. Так. зараз свої рішення, віддавати їм свої енергії і отримувати від них їх енергії? Коли ти запиталася, то я бачу, що вона запитується у всіх, які стоять в одному цьому колі. І пробіглася Що- така інформація по всіх. А що саме вона у них запитує? Зараз я спитаюся. Воно щитується запорука успіху, і вона каже досвід всіх. Вона каже, вона питається, чи всі пройшли процес, каже, звільнення. Так. І що? Яку відповідь вона отримала? Тут хтось стоїть на порозі очікування, збирається від'єднатися від порогу пізнання зла, але він зможе зробити це, коли вона розірве свій контракт. Знову я чую запорука. А що це за контракт, який їй потрібно розірвати?
Я чую кубло. Угу. Ото як закрутилося воно у неї ніби там в голові. І це пов'язано з тими голками. Тобто вона, як свята душа, стала творцем ось темним по Угу. тому контракту. Чи бачить вона зараз все це? Вона каже, що вона бачить, і коли вона це говорить, то в неї ось цей імплант, як хобот зверху. Так. Що це, Слони – це люди. що це означає? Я чую, що це дисфункція людської природи. Що коли людина втрачає, що це її наступне втілення, якщо вона сьогодні не зробить цей крок, то вона стане слоном. Так. Чи бачить зараз це Єва? Вона каже, що бачить. Тобто Так. цей слон, оці ось бивні, хобот, це все. І слони, я чую, мають цю людську природу. І ці індуси з цих слонів почитали. Тобто, ну це теж свого роду увіковічення тих контрактів. То така ця форма диявольського цього впливу. А подивись, чи всі слони на планеті були раніше людьми? Так? І не тільки слони, он тигри я бачу. Угу. Ну, А може, не дельфини? всі, зараз я подивлюся. Дельфіни, я чую чомусь гомосексуалісти. Добре. А чи бачить Єва цей контракт, на що вона погодилась і що її Так, чекає зараз я надалі? запитаюся, з ким це вона там домовлялася, бо ж Угу. нікого ще немає, якісь просто руки Так. чорні. Всім сторонам цього контракту я наказую проявитися. Хтось ховається, як за шторкою. Так, прибираємо всі ці шторки, всі ілюзії, гіпнози, все це прибираємо, це простір Єви. Тому Я бачу, з'являється як велетенський спрут, який розгалужений по всьому всесвіту майже. Безсилий такий, але розповзся і щитується як ракова пухлина. І по центру таке чорне щось. що там? Там така гора чорна, ніби піраміда така гостра. Що це за Щитується енергія? обитель Люцифера. Угу. Наказую відповідати цьому спруту, хто він такий. Мозок антисвіту. Матриця ось ця. Негативне, по-нашому, людськими словами, це матриця магічне мислення, фашистське мислення, людоїдське мислення, шизофренічне мислення. Оце воно одне й те ж саме. Тобто енергії ті самі, принципи роботи ті самі. Ось, Чи бачить, це Єва, егрегоріальні з ким вона структури. підписала? Ось ці лапи – це і є ті егрегори, тобто ті вихри, які захоплюють, затягують. Тобто це матриця свідомості Люцифера. І І хто в цих власник егрегорах цієї? захоплені ці душі сяючі. А власник, ну знову я чую, обитель диявола, тобто брехуна. Чи бачить Єва, з ким вона підписала цей контракт? Та, син погибелі. Перший. Чи хоче вона Каже, відмінити? перший
з Люциферів, перший. Тобто я бачу, Так, що а всі, хто є пішов ще? туди, є. Я чую перший з Люциферів. Є О, ще цілий Люцифери? натовп, їх багато. І звідки вони беруться? Із світлих просторів приходять. Кусають ці яблуко чорне, це пізнають магію. Я чую викладачі духів, М, Це просто їх гадальники оці. загальна назва така, що Ні, вони... вони стають синами Люцифера. Мгм. Вони продовжують справу, так як батько передає справу синові, і столяр, син стає столярем. Це так само, як професія передається. А то Мгм. так само передається мислення і професія така собі. І я бачу ці всі люди, які поклонилися дияволу своїми магічними діями. Я чую авторитарні сутності, тобто всякі там ті, хто магією займається, гіпнозом, хто бреше, оце все туди там. Мгм. Так, чи хоче Єва розірвати цей контракт? Відмінити своє рішення його підписувати? Ну, коли ти запиталася це, то в неї перед очима на цьому чорному, на цій чорній кулі з'явився як такий прозорий екран. І вона знову питає всіх, чомусь у всіх питає дозволу. А чому вона у всіх питає дозволу? Вона каже, бо вона прийшла не сама і каже, що її руки в гімні. І показує, що її руки знаходяться там в тому чорному, і з тими ось той імплант, як хобот. Я їй передаю, чи отримала всю, я чую, чашу того досвіду. І раптово я бачу, як вона ніби той кусь перший раз, ніби відкусила той кусок яблука. І оцей кусочок – це цілісність, гармонія її енергопростору і цілого Всесвіту. І він залишився так, як в тих чорних зубах. І вона це дивиться і каже, що її свідомість дозріла. Просто знімає ті чорні перчатки і знімає того хобота, того слона із себе. І я бачу, її рука тримає таку чорну ручку. І в тому чорній кулі, як ніша така з'явилася. Вона каже, що розриває контракт на зраду себе, на втрату себе у тої частини, і каже, що розриває контракт на інфаркт. А навіщо їй чорна ручка? А ось я питаюся, вона магічна, я бачу, що тягнеться, знаєш, як в банках прив'язані, щоб люди не крали. Отак вона прив'язана до сектору магії. І в секторі магії хтось там знаходиться. Так, хто там знаходиться в секторі магії? Я наказую проявитися. Якась жінка каже, що вона, каже, поробила на її доньку. Угу. Наказую відповідати, хто вона така. Інна її звати. І каже, що вона зробила інфаркт їй. З якою метою? Навіщо вона це зробила? Ну, вона погані слова каже на Єву. Так, наказую відповідати, навіщо вона зробила інфаркт. Цей ритуал. А вона спершу її звинувачувала, а потім обернулася і каже, що їй так наказав Люцифер, каже, мій батько. Так, добре. А, чи бачить зараз Єва це?
Зараз я хочу подивитися, який вона ритуал робить. Я бачу, що ця жінка, скорше всього, що вона померла, що її немає. Зараз я подивлюсь. Вона Так, так, ніби її чорна мантія прибита цвяхами. А, ні, вона каже, що вона жива. так. Подивись, який саме ритуал вона робила. Бачу якусь консервну банку, а там чую мертва кілька. Ага, щось вона з тими рибинами робить, з тою кількою, витягає якоюсь паличкою чи спицею. Ось і якийсь ритуал дивний робить. Молитвами якимись. Так, і яка суть цього ритуалу? А потім якийсь, я чую, щурячий щур. Це, можливо, заклинання якісь ідуть такі. Так, яка суть всього цього ритуалу, який вона робить? А, ну, воно йде інфаркт, тобто відрізати, від'єднати. Я бачу, що воно буквально як ось так примагнітилося до тої чорної шторки, до тої чорної енергії, до того духа, який був у енергопросторі Єви. А цей ритуал її, він направлений на Єву чи на доньку? А донька перехопила ініціативу, тому що в Єви працював оце кубло, знищення роду. А донька відреагувала на це. Бо мати ніби підсвідомо заборонила собі продовження роду. Вона себе як витягла із свого роду, ну, буквально ні ззаду, ні спереду нічого немає. Тобто від'єдналася від того роду, тому що вона стала причиною прокляття свого роду. А рід – це вся інформація, що лежить за нами і перед нами. Тобто це всі ті люди в майбутньому, які гіпотетично втілюються, і ті, які приходили до нас. Тобто це заморожена вся ось ця петля розвитку. Династія, я чую, тому що божественні душі, династія походить від первотворця. А ці его-сутності, так, та темна частина людини, то, що вже людина натворила, та родова негативна пам'ять, ті патерни родові, мають свою династію. І пов'язані із цим Люцифером, який являється, я чую, як патерном, патерн, або цей же відчим, скажімо так, який Мгм. перехопив владу над життям у Так. душі. Чи бачить зараз Єва цю Інну, її ритуал, до чого він призвів? Вона каже, що їй набридло втішати її его. І бачу, вона витягує ці пальці, і ці імпланти чорні залишилися там в тій кулі чорній, і нігті її бачу людські вже. Не як звірячі, а як людські. І вона голову так от прихилила, і я бачу, як ті чорні імпланти із голови, які витягували її енергію. Бо всередині її енергія була, а зверху це як цей вихор, який затягував. Тобто імпланти – це ті, скажімо так, нейронні трубочки, по яких виходить енергія. Ось це ті шляхи, по яких утікає енергія. Що зараз з цими трубочками? Вони залишилися там, якби застряли, нібито застрягли в тій чорній субстанції в своїй природі, а її енергія повертається, і я бачу, як спершу це були як такі трикутники, і потім вони з'єдналися з її. І я бачу, як цей хобот і лице, ну, таке велике лице цього звіра, слона,
то теж уходить, і бачу її живе обличчя. Воно ніби ось так раз і повернулося до неї. Ніби воно в неї на затилку було. Добре, що зараз з цією Інною і з її магією? Чи прибрала Єва її зі свого простору? Ні, вона там заморожена, тремтить, ось так Так. вібрує. Передай Єві, що якщо вона хоче, вона може наказати цій Інні забирати весь її вплив, всю її магію, віддати їй карму і повністю прибрати її зі свого простору. Чи то Ірина, чи то Інна, щось таке. Цю Бачу, як колдунью. Єва ось так от вириває із серця, і я бачу, як енергія в вигляді такого сяючого серця із цієї консервної банки повертається до неї. Я передаю Єві, її енергія знаходилась Інна в енергопросторі Єви. І я їй передаю, щоб вона очистила її весь енергопростір від присутності будь-яких людей, наказувала цій Інні забирати її магію і прибиратися геть з її енергопростору. Мгм. І таке дзеркальце, ніби в якійсь шкатулці, дзеркальце, шкатулка так пах закрилась, а дзеркальце ось таке, як вилетіло. Ну, ніби всередині було, ніби приклеєне в шкатулці. І ось так Мгм. от вилетіло, і така морда чорна вилетіла. Я передаю зараз Єві, щоб вона очистила її квартиру, її дім, її енергопростір, її фізичний простір від впливів цієї відьми. Я бачу, як вона знімає ці імпланти і відновила свою енергетичну систему, а також весь енергопростір в її домі. І я бачу, як вона бере цю енергію, яка табуретку трясла, у вигляді тої чорної табуретки. Це є ось чому ці ритуальчики на табуретках роблять. Так? Прив'язати до стільця, до табуретки, там щось з демонами, з духами поспілкуватися. Це все от, магічне мислення, яке прив'язує душу до того магічного енергопростору, який призводить до загибелі душі. І я передаю також Єві, щоб вона повністю знищила цю табуретку в її енергопросторі і забрала, повернула її енергію. Я бачу, як розв'язується такі, як ленточка, і падає все. Це темне вниз. Я їй передаю, щоб вона стерла і відновила цілісність її енергосфери, бо її енергосфера щитується, що не може втримати те сяйво. Я їй передаю, що це всього лише умовності, і насправді вона може втримати її власну енергію. Це якраз і причина того самосаботажу. От. Я їй передаю, щоб вона знищила всі причини самосаботажу і відновила її здоров'я, шлунок, печінку, всі її енергетичні функції, фізичні функції хай відновить. І вона знімає з себе ці штуки і каже, що вона більше не рабиня, каже, не раба, не жінка Люцифера. А подивись, та чорна ручка, що зараз, чи є вона ще в просторі Єви? Ні, там я бачу, вона тримає, і так як в ніші, там з'являється таке, як кулька така сяюча. І вона туди дивиться, а та кулька як ось так рухається і отак розкривається. Що І це я таке? чую, що то її потенціал. І бачу, як ті роги зникають, все відновлюється. І така ось нарешті такий спокій. Так, подивися, той контракт, кубло, вона розторгла цей контракт з Так, тим вона спиртом? розірвала цей контракт. Я їй передаю, щоб вона очистила
весь її енергетичний простір від залишків, від усього чужинного, від тих всіх імплантів. Вони як скрепки такі на потоках енергетичних. Такі от я бачу, як вони йдуть, і такі, як, ну, буквально якби так защемив, так чих, квадрати такі як прищепки. Скрепи. Їх ж тому оці скрепи, їх ж так і називають скрепи свідомості, так? Так. Ну, це треба, ну, якби контролювати, що говориш. Наприклад, я така людина, або ще щось. Тобто ми самі виявляємо ті скрепи, які є. Тобто треба перепрацювати, передумати, яка я людина насправді, та, яка міняюся часто, ну і так далі. Оце я бачу, це скрепи. Я передаю, є в інформації, що вона може ці скрепи всі розтопити, розтаяти, бо вона жива душа, яка змінюється будь-якої секунди відповідно до змінених обставин і шукає найкращий вихід з будь-якої ситуації, який призводить до радості, гармонії, щастя для неї і всього Всесвіту. Так. І вона так Що виходить зараз, і так дивно каже: я жива? так, подивись, що зараз з тим кублом. Що зникло воно з простору Єви. Бачиш, що така ниточка йде, і якесь у неї такі оці індуські якісь знаєш, як індуси роблять свої храми, і там багато-багато таких деталечок, таке все воно дрібосеньке, таке все таке якесь наліплене. Так. І я бачу такі жовті енергії, жовтого яскравого кольору на її енергосфері. І просто такі, як наліплені. І із лівої півкулі йде такий шнурочок чорний, який її так обвиває. Зараз я подивлюся, що це за ці жовті штучки. Дивись. Знову я чую, що це звучить як наративи, магічні наративи, і це пов'язано із говорінням. Буквально в неї якби в роті такі ці жовті. А чому вони жовті? Чому? Вони жовті. Я бачу, що мені йде, що індуська культура – це культура упадку, так, яка оспівує в своїх релігійних ритуалах насправді ці всі магію, магію деволюції. Так. І як Єва пов'язана з цією індуською? Воно якось просто як налипло на неї. А коли це трапилось? Що відбувалось на фізичному плані? Бачу її в сарі, одяг. Через плече такий одяг, вона стоїть. Так. Це в цьому втіленні? Я взагалі не впевнена, що це є втілення. Так. Щитується культ Шиви. І як Єва з ним пов'язана? Я бачу, що в неї біля лівої ноги така сіра кулька, і від неї така іде, як скрепка теж, така сіра, сектор магії. Так. І хто знаходиться в секторі магії? Я чую культ викликання духів. І коли він з'явився в просторі Єви? Зараз подивлюся, коли. Знову чую культ Шиви, егрегор смерті. Коли це з'явилось в просторі Єви? Скоріш за все, що вона дивиться якесь відео.
що відбувається в той Бо момент? бачу, що вона ось так нібито руками підперла голову і так дивиться, і така ж сіра енергія на тих руках. І знову я чую культ Шиви. І що відбувається А, на ефірному плані, коли вона Деградація людства, тобто до цього егрегору під'єдналася. так. Чи бачить зараз Єва, що вона під'єдналася у той момент до цього егрегора? Це її взагалі закрило, і я її не бачу. Угу. Добре. А, тоді від'єднайся від всього цього. Так, від'єднююсь. Подивися щодо інфаркту. Чи прибрала повністю це Єва зі свого простору? Вона ось так показує, а в неї там, де нігті, так би оці частинки такі чорні. І вона так стоїть і нібито колупає їх. І каже, що щось сказала, але я пропустила. Повернись. Слухай, що вона сказала. Вона показує, що вона стоїть ніби біля тієї кулі, яка вже перетворилася, вона вже так зникла, вже не така чорна, блискуча, а місцями я бачу, що це виглядає як скала така, і вона ніби піднімається і щось там сховане в тому камені, як в печері. Що там сховано? Вона каже, її статус. Який саме статус? Вона каже, люциферіанської дочки. Так. І чому він там ще знаходиться? На чому він тримається? Якась така світло-рожева енергія. Зараз я подивлюся, що це таке. М. Я бачу, що воно виглядає як така кулька, від якої йдуть ноги, самі по собі йдуть. Це програма Що це? якась. Зараз я читаю. Що це за програма? Я чую, що це пульт управління, пульт управління. Чим? Я чую магічною свідомістю. Так. І То хто є, її то є власник? центр, вона власник. Угу. І я бачу, де Так. вона утворилася, Мгм. цей пульт, цей культ утворився, власне, там, де було це гніздо. Тобто це є, скажімо так, офіс, який обслуговував цю чорну матрицю магічну. Так. А навіщо є цей пульт управління? Вона каже, може ще знадобиться. Так. А навіщо він їй може знадобитися? Навіщо їй пульт Я управління бачу, магічною що це свідомістю? ці імпланти це ті програми, які управляють. І такого ж рожевого кольору на якомусь ще рівні підсвідомому залишилися всі ті імпланти, які були. І цей імплант, який розпірка ноги, тобто Мгм. скакати на двох ногах, чи то вірному собі бути, чи то вірному смерті, тобто оця невизначеність. Воно теж Мгм. такого світлого рожевого кольору. Воно щитується, центр управління. Це так само, як є в загальному всесвітньому просторі, там, де, скажімо, воно щитується обітель зла, тобто це архаїчне зло. І людина, як проекція Всесвіту, те саме відбувається в неї. Так. І А я запитай у Єві, навіщо їй все це залишати?
Вона каже, що вона не мусить це залишати, Ну, а чому залишила? бо вона його не бачила, не усвідомлює. Мгм. Зараз вона все це бачить, усвідомлює? Так, зараз вона це бачить. Вона, Я бачу, мабуть, вона все це знімає повністю прибрати. це Сарі. Тепер мені зрозуміло. Оці всі культи, оці ченелінги Мгм. з тими всякими богами, Шива, там всякі індусійські, насправді їх дуже багато. І всі вони мають одну і ту ж саму природу. Це управління тими деструктивними енергіями. Ось. Які фактично служать переродженню зла. Чи прибрала все це зараз, Єва, зі свого простору Я їй повністю? передаю, що вона може вирвати з коренем, з причиною всі ці пульти управління, всі ці офіси, вони їй не потрібні, тому що вже немає в неї тих контрактів, нехай вона зітре це все, викине, спалить і спепелить. І я бачу, що тільки силою духа, я так і чую, той вогонь внутрішній, це є така сила духа, яка іспопеляє все те зло всередині. І воно просто із серця йде. Я їй передаю, щоб вона іспепелила цей весь центр управління, відновила свою, я чую, стать. А що Що це її таке? стать? Статус. Який її справжній статус? Я чую творчиня добра. Мгм. Так. І вона, я бачу її, так як на фізиці, в фізичному тілі. Бачу, і вона зі столу, там, де вона то перекладала все, і вона каже, ось так все відгортає, і каже, що все, вона повертає свій статус, але чомусь з правої сторони ось тут бере таку, як статуетку, як людяну. Так, що це за статуетка? Я чую, що це відновлення себе. І я її питаюся, що це за людяні енергії. Це заморожений статус, я чую. Я їй передаю, що вона може зайти в ту ситуацію заморожену і розморозити себе. І раптово я бачу, як вона просто так виринає. То, що я бачила на початку, що вона стояла біля цієї такої чорної кулі, вона просто з неї винирнула. І радіє, і коли вона і рухається так догори по такій спіралі, піднімається, я їй передаю, що з такою величезною книжкою в руках. І радіє, каже, що повернула свій статус творця життєвої долі людини. Що це означає? Бачу, що вона встала посередині тої величезної книжки, і ця книжка якось так згорнулася, і ось так пішла геть, як зникла. Але вона взяла один листочок, ніби вирвала з тієї книжки, і знову те слово чую демографія. Що це за листочок вона залишила собі? Вона каже, що це досвід попередніх втілень, поколінь. Тобто вона вирвала і взяла саме найкраще. Ось. І я кажу, що це за чорні каракулі, вона знову пише в них. А вона каже, що вона прописує свій досвід. А я її питаю, навіщо вона тою чорною енергією магії знову пише в тому листку. І вона, я бачу, знову як прокидається, вона як несвідома, ніби як спить. Тобто якась її частина дійсно заморожена і спить. Я їй передаю, що вона може послати до всіх її частин, її свідомості,
в будь-які частини Всесвіту, де б вони не знаходилися, і всередині неї, і розбудити себе. Цю силу духу свого, Так. що відбувається. Я бачу, як ці чорні магічні каракулі перетворилися на льодяні такі якийсь шрифт, такий довгий, дивний, і вона його ніби прикладає до тої книжки. Я Так, а кажу, і чому це що? людяний? Чому він? Це функція мозку заморожувати біль. Так, Я кажу, що я- вона може розморозити, дістати свою енергію живу, а цей відновити цю функцію і відмінити цю заморозку. це робить? Знаєш ту казку про Сніжну королеву? Ото щось нагадує оце. Так, а давай знайди той момент, коли от та заморозка вперше відбулася в її просторі. Що там відбувалося, коли вона це заморозила? Ну, я не знаю, Оля, я дуже стомилася і Угу. вже виходжу, Добре. а підсвідомість її ну, не дуже то працює, і я так зависаю, бо чекаю, коли прийде відповідь. Угу. Я так Добре. думаю, Тоді. що це справа часу ще. Угу. Добре. А, тоді від'єднайся Так. від всього цього. Так. І подивись зараз, як Єва виглядає. Я бачу, що вона виглядає в енергетичному просторі, вже дуже високо знаходиться. І такі кучері, як лебідь, такий як ангел, але так ось сяє, але внизу така темна енергія, там, де ноги, Мгм. від колін. Так, що це за енергія? Так, давай, ми зараз будемо це розглядати, чи залишимо на наступний вже сеанс? Як Ну, ти дивися, відчуваєш? я відчуваю, що вона не готова зараз нікуди йти. Просто я їй передаю інформацію, щоб вона очистила зараз весь свій Угу. енергопростір і весь фізичний її простір. Добре. Наповнювалася світлом, сяйвом, бо те, що вона зробила, це вже дуже багато. Угу. Так. Добре. Якщо одне можу сказати, що я щитую, що ми повинні признати, визнати той факт, що коли ми робимо помилкові рішення, йдемо по шляху магії, то ми стаємо творцями, співтворцями того антисвіту. І це треба визнати. Що... І коли ми визнаємо, тоді починає все розвалюватися. Бо Ну, да, оці от скрепи, оця скрепа, яку я Мгм. бачу, просто я там дивлюся, і там всередині інформація йде. От я така людина. Ну, кожна людина ж ну, хоче про себе думати як найкраще, а визнати свої помилки це не так завжди просто. Так? Але якраз в тому і криється найбільший потенціал. Ось та скрепа, от таке, воно якраз і цілий пласт інформаційний, і величезна енергія, як в мішку, знаходиться. Передай всю цю інформацію Єві. І я їй передаю. Тоді прощаємось з Євою. Так. Від'єднуйся від всіх і від всього. Так, я їй передаю інформацію, що вона може передати інформацію в свій рід. І вона каже, ще трошки, сміється. Що саме ще трошки?